вечора до вашої уваги на каналі РТБ програма «Один на один». Україна ратифікувала Конвенцію ООН про права інвалідів, відповідно до якої взяла на себе зобов'язання створити для осіб із особливими потребами комфортні умови для їх проживання, професійної, громадської, культурно-спортивної та навчальної діяльності. Проте з 2009 року і на сьогоднішній день програма забезпечення цієї категорії є швидше декларативною. Отож, сьогодні про те, як на Рівненщині вирішують питання працевлаштування та адаптації людей із вадами слуху та зору, ми будемо спілкуватися із моїми співрозмовниками. А це виконуючий обов'язки директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олексій Шамак, директор Рівненського учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих Ігор Подранецький та директор Рівненського навчально-виробничого підприємства Українського товариства глухих Віктор Матков. Вітаю вас. Добрий вечір. Пане Олексію, очевидно, розпочнемо із вас. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки на сьогоднішній день інваліди Рівненщини почувають себе комфортно, наскільки вони є захищеними? І які, на вашу думку, проблеми є найбільш гострими? Ну, звичайно, це дуже вразлива категорія населення, особи з інвалідністю, і ми чомусь тільки напередодні Міжнародного дня осіб з інвалідністю починаємо згадувати цю категорію осіб і якось намагатися допомогти їй. Проблема і соціальної адаптації, і професійної реабілітації завжди стояла гостро для цієї категорії осіб. Ось можу навести цифри статистики, що за даними Державного центру зайнятості в минулому році 540 осіб з інвалідністю були працевлаштовані. За перший півріччя цього року, 2017-го, працевлаштовано 266 осіб, але на черзі перебуває 1122 особи в Державному центрі зайнятості на працевлаштування. Стосовно... Це досить велика цифра. Досить велика цифра, так. Як живуть ці люди? Тобто вони не працевлаштовані взагалі? Ні, ці люди не працевлаштовані, вони отримують допомогу, однак заробітну плату вони, звичайно, не отримують. А допомога, можете сказати, який розмір? Ну, принаймні, середній, очевидно, можливо, є, чи всіх одинаковий розмір допомоги? Ну, вони всі отримують допомогу в розмірі прожиткового мінімуму. Я можу навести, знову ж таки, цифри статистики, що ось... Майже 8 тисяч осіб з інваліди з дитинства та близько 6 тисяч дітей з інвалідністю отримують допомоги в нас. На даний час через органи соціального захисту населення виплачено майже 300 мільйонів гривень допомоги. Зрозуміло. В повному обсязі, що передбачено державою, заборгованості немає. Пане Ігорю, пане Вікторе, ваші підприємства, зрештою, були створені для того, щоб якось ці люди, власне, категорії людей із вадами слуху і вадами зору, насправді могли адаптуватися у суспільстві, могли самореалізуватися. Якщо я не помиляюся, пане Ігорю, ваше підприємство цьогоріч відзначає 70-річчя. Скільки людей на сьогоднішній день працює і на які виробничі потужності було воно розраховано, коли створювалося? Ну так, нашому підприємству дійсно якраз післязавтра рівно 70 років. У свій час, коли створювалось підприємство, це були невеличкі артелі і тільки ручна праця, сітки робили там, ну, невеличкі, би сказати, замовлення на щиткові дільниці і так далі. От, звичайно, з розвитком, коли при ще Радянському Союзі і розвиток і економіки був, і було більш, ну я би сказав би, планово, і більше уваги приділялося саме таким категоріям і людей, ніж зараз, то і, ну, підприємство було саме тоді, в той період, отримало, як би сказати, найбільший розвиток і мало потужність до 350 чоловік працюючих. Сьогодні? На сьогоднішній день всіх працюючих 80 чоловік. Звичайно, що, ну, як сказати, хотілося б, щоб працювало більше, люди могли б працювати більше, але основна, ну, як би сказати, проблема в тому, що ми зараз знаходимося, ну, на набагато гірших умовах з точки зору продажу своїх товарів. А, ну, теперішній ринок,
ну, на мій погляд, це не зовсім ринок, а такий більш базар. От, і тому, скажімо, ну, нам конкурувати набагато важче. Праця інвалідів, вона не є настільки продуктивною, вона не є настільки, можливо, ну, адаптивною до теперішніх умов, мається на увазі, що стосовно змін і загального вигляду, і змін в тому, що треба щось там через рік-два поміняти, тому що навчити інваліда по зору, ну, якомусь новому виду продукції набагато важче. Перейти на якусь іншу технологію виробництва теж набагато важче. А якщо, ну, наприклад, ну, скажімо, якийсь автомат поставить, ну, відповідно, це автомат, який просто зневілює ту кількість людей, 10-20, да й все. Що роблять на підприємстві вашому? На сьогоднішній день поки що є невеличкі, ну, дільниці, які, на яких виготовляють, знову ж таки, великий асортимент щиткових виробів. Вироби із дерева, це мається на увазі ручки до лопат, до вил, до грабель. От швабри, невеличка швейна дільниця, де саме, ну, прості види спецодягу, постілі шиються, і деякі види картонних виробів. Аби наші телеглядачі могли ознайомитися із підприємством, де працюють люди, які мають вади органів слуху, я пропоную переглянути короткий сюжет. Рівненське навчально-виробниче підприємство «УТОГ» працює у Рівному з 1966 року. Його основне завдання – соціальний захист людей із вадами слуху. Тут переважно працюють колишні випускники шкіл-інтернатів Рівненської, Львівської та Житомирської областей, які проходять навчання, отримують на підприємстві кваліфікацію і за бажанням працевлаштовуються. Ті, хто прагне кращого, шукають роботу за кордоном. У кого такого вибору немає, залишаються на батьківщині і розраховують на підтримку та розуміння своєї держави. Вони чекають, щоб в них було житло, тому що всі вони живуть в гуртожитку. І це саме перше і болюче питання, яке їх, ну, тому що діти народжуються в гуртожитку, ну, де вони живуть. Потім вже діти у дітей є, їм треба жити. Це перше. По-друге, нам дуже треба замовлення, тому що людям треба за щось одягатися, їсти, от, жити, і нам дуже треба замовлення. А ми можемо робити все, майже все. Таку увагу ми дуже потребуємо. Колектив в основному за десятки років зріднився. Вони допомагають один одному, вони щирі і не люблять фальші. 19-річний Ярослав Попружук прийшов на підприємство із Підкам'янської школи-інтернату, що на Львівщині. Освоює професію і складає меблі. Аби щоденно не добиратися до далекого села на Костопільщину, поселився в гуртожитку. І зараз, каже, в нього все гаразд. Соціальна адаптація – окреме питання для цих людей. Тут є свої перекладачі, і в рідному колективі ці люди почувають себе захищеними. Інші проблеми у тих, хто поза стінами підприємства. А ми продовжуємо розмову, і ви, пане Вікторе, можете також розповісти, оскільки сюжет був насправді не довготривалим, чим займаються, що саме, яку продукцію виготовляють працівники вашого підприємства? Наше підприємство, основний напрямок діяльності – це виготовлення меблів, деревообробка і виготовлення меблів. В основному це меблі для дошкільних, для навчальних закладів і для закладів медицини. Також виготовляємо побутові меблі, кухні, шафи-купе, офісні меблі, торговельне обладнання. І є дільниця по виготовленню та ремонту м'яких меблів, дивани, ліжка, стільці, театральні стільці для актових залів. Також, ну, робимо ремонти меблів всяких різних, тобто і м'яких, і твердих, ну, надаємо послуги людям. Ну, більше все ж таки основний напрямок нашої діяльності – це меблі для закладів освіти та медицини. Ваше підприємство також свого часу мало значно більшу кількість працюючих. Зараз, якщо я не помиляюсь, у вас 65 чоловік так працює. На вашу думку, чому така мала кількість і що потрібно для того, щоб на підприємство можна було взяти значно більшу кількість людей? Адже, за словами пана Олексія, насправді людей з інвалідністю є досить багато, тобто і є багато людей, які би хотіли працювати. Ну, бачите, для виготовлення меблів треба, щоб людина мала якусь певну кваліфікацію. Нам взагалі
з професійно-технічною освітою проблема в країні. В державі, так. Так, це нормального там столяра, електрика, зварювальника знайти серед молодих людей дуже мало. В основному підприємства працюють люди, які вже працюють більше, ну, по кілька десятків років. Молодь теж приходить, але ж ну, нас не дуже треба працювати. Тобто ну, дуже такі вимоги. Людина має мати хоча б бажання. От. А молодь приходить, бачить, що привикли, що можна легше працювати і заробляє якусь більшу копійку, їдуть на заробітки. Їдуть багато молоді серед нечуючих, працюють в Києві, їздять в Польщу на заробітки. Приходять, буває, на підприємство, дивляться, важко освоїти спеціальність, ну, йдуть на якісь інші роботи. Але є молодь, яка приходить, яка осваює свої спеціальності і працює на підприємстві. Їх, на жаль, їх мало. Хотілося б, щоб більше молоді заходило на підприємство, але ж ті, які приживаються, вони працюють і, я думаю, задоволені роботою. Іногородні ми маємо можливість надати місце гуртожитку. У нас є гуртожиток на вулиці Набережній, і люди, які, можливо, десь з області приїжджають, ну, важко добиратися, ми їм забезпечуємо гуртожитком. У вас проблем з кадрами немає? В кваліфікованих кадрах проблема завжди є. Тобто для нормальних спеціалістів ми готові, по-перше, людина, яка хоче працювати, молодь, ми готові його навчати, воно називається начальне виробниче підприємство, так, надати йому на підприємстві спеціальність і хай працюють далі. От. Для, ми завжди стараємося під кожного працівника врахувати його можливості, його побажання і надати йому по його, скажімо так, побажанням роботу. Чи це буде столяр, чи це буде просто складальник пеблів, чи це ну, на інші всякі, є лінія фарбування. У нас є теж невеличка швейна дільниця. Тобто ми теж шиємо постільну білизну, м'які меблі, там теж використовується тканина. Тобто в нас дуже ну, широкий такий спектр спеціальностей. Тобто столяр може бути, зварювальник, ми всіх готові прийняти на підприємство і всім надати роботу. Але навіть при тих, при тому кадровому потенціалі, який є, підприємство могло б виробляти продукції як ну, відсотків на 50 більше, чим зараз ми виготовляємо. Тобто, є в чому проблема? І від кого залежить її вирішення? Проблема в основному з тим, що зараз в нас закупівлі меблів для закладів освіти і медицини проводиться нечесно і непрозоро, особливо в нашій області. Ми постійно приймаємо участь в електронних закупівлях, в тендерах. Рівненська область набагато менше проводить такі закупівлі, чим проводять сусідні області. Та сама Житомирська, Волинська, Львівська. Ми в основному свою продукцію для навчальних закладів, парти, стільці, продукцію для закладів медицини, в основному працюємо з сусідніми областями. Волинська, Львівська, Житомирська, Тернопільська, Рівненська дуже-дуже з цим важко. Тому що, я так наскільки розумію, не зовсім чесно і порядно проходять закупівлі цих меблів для закладів освіти і медицини. Пане Ігорю, у вас є подібні проблеми із реалізацією продукції? Ну, я би сказав, що на сьогоднішній день це, можна сказати, основна проблема з реалізацією продукції. Чому? Тому що, якби була б реалізація продукції, відповідно, можна було б більше людей. Ну, більше випускати продукції, відповідно, більше залучати до такої роботи. І хочу таке ще сказати, що згідно закону про соціальний захист інвалідів по ЗОРО, там є третій розділ, там, здається, 13-та стаття, вона якраз говорить про те, що державні органи повинні, там так і написано, повинні допомагати таким нашим структурам. Ну, на жаль, такого не відбувається. Те, що, і я хочу сказати, що ну, на сьогоднішній день моє бачення, що це більше ну, десь така, я би сказав би, із центральних органів, не із наших місцевих, те, що я особисто бачу, а із центральних органів така, ну якась, не то, що це настанова, але якась така йде звідти волна, що
Пане Олексію, оскільки ви в нас сьогодні представляєте державні органи, мав бути заступник голови облдержадміністрації, все ж таки ви також людина кваліфікована. Ви можете нам пояснити ситуацію, в чому справа? Як насправді відбуваються тендерні закупівлі? Ну, і чи є там непрозорість? Бо я не вперше чую подібні нарікання. З самого початку я хочу сказати, що якщо є в когось факти неконкурентної, скажімо, проведення тендерів, порушення законодавства, то є в нас правоохоронні органи, куди можна звернутися і повідомити факти порушення законодавства. Я знаю, що всі підприємства бюджетної сфери проводять свої закупівлі лише через систему ProZorro. Вона в області вже дуже давно працює. Ну, яким чином там можуть відбуватися порушення, я навіть не знаю. Я знаю, що в органах соціального захисту населення, у нас є теж підвідомчі комунальні заклади Рівненської обласної ради. Ну, по мірі оновлення, скажімо, меблю, по мірі потреби, то ми проводимо закупівлю. Тут є правда так. Тобто органи, інтернати і ті всі структури, які підпорядковуються обласному відділу соціального захисту, то вони на свої заклади закупівлю працюють в основному з нами. В основному з нами працюють, і тут нема питань. Просто що, на жаль, останніми роками коштів надходить обмаль для того, щоб там оновити ті самі меблі, про які ми говоримо. Тому десь, можливо, відбувається і спад в закупівлі в даному напрямку. Але так само ми проводимо закупівлю через систему ProZorro. Ніхто не обмежує право інших учасників десь заходити і участвувати. Я думаю, що все ж таки мало би бути якесь сприяння насправді підприємствах, де працюють люди, звичайно, із інвалідністю. Звичайно, погоджуюсь абсолютно, але це треба приймати рішення на законодавчому рівні, щоб не було потім претензій до керівника установи, чому було закупівля там в того чи іншого підприємства, навіть якщо це підприємство громадської організації інвалідів. Ну, все ж таки, якось трохи дивно і неоднорідно визначає. Скажімо, там міське управління освіти може замовляти меблі для, скажімо, шкіл і садочків. А один район може замовляти, все ж таки, якісь робити певні замовлення. Всі інші чомусь мовчать, і обласні державні органи також мовчать. Ну, до нас постійно надходить, регулярно надходить перелік продукції, які виготовляються одним та іншим підприємством. Вони листи направляють на обласну адміністрацію, відповідно, воно йде розсилка по всім районним адміністраціям, по всім структурним підрозділам адміністрації, де підпорядкування є, де комунальні підприємства. І всі перелік продукції бачать і можуть проводить якісь замовлення і закупівлі. Перелік бачать, але не сприяють, принаймні, тому. Наскільки, ми були на підприємстві, раніше я була і у пана Ігоря, буквально сьогодні я була у пана Віктора, продукція насправді якісна, і ставити її спокійно можна, вона є конкурентно здатною. Звичайно, погоджуюсь. І через те, я думаю, що все ж таки роль і завдання, і обов'язок, мабуть, органів влади десь сприяти цим людям, бо рано чи пізно може статися так, що взагалі не буде над чим працювати цим людям. Звичайно, але я кажу, що це в площині, тільки в законодавчій площині можливо вирішити дане питання. Колись, наскільки я пам'ятаю, коли ще працювали там, проводились державні закупівлі, то в системі оцінювання для підприємств громадських організацій інвалідів було, по-моєму, 15% закладено. Преференційна ставочка. Преференційна ставка. Можливо, десь в такому вигляді чи в іншому. Але зараз такого відсотку зараз немає. Зараз такого немає, так. Ну, тобто держава десь все ж таки трохи кинула цих людей на призволяще. Не можна сказати, що кинула. Ось в нас в області працює 7 підприємств громадських організацій інвалідів, які користуються пільгами з оподаткування. Держава в такому вигляді теж надає преференції, пільги, у вигляді пільг для даних підприємств. За 9 місяців цього року майже на 8 мільйонів. Майже 8 мільйонів держава надала пільг для цих підприємств, в тому числі для одного та іншого підприємства. Які саме пільги вони мають? З оподаткування, в тому числі ПДВ, податок за... В основному це ПДВ, плата за землю і так далі. Відчуваєте ви, от, власне, ну, в цьому хочу, принаймні я сприяння? Я хочу сказати так, що, ну, найперше, повернутися до того, що я говорив декілька хвилин назад, чому я сказав, що, чувствується таке з центральних органів. Тому що, перше, так як сказав пан Олексій, що це законодавчо, воно за останніх там 5-7 років все знівелювалось.
Це перше. І друге. Забули про цих 15%. Забули і про цих 15%, і про ту допомогу, яка повинна була по, ну, по конвенції, по закону о соціальній захищеності і так далі. Тобто це відійшло в законодавчому плані на загальний рівень. І останній, скажімо, рік-два, воно просто все нищиться. Те, що мали товариства, от наші, то глухих і сліпих, чому я так говорю? Тому що наші товариства – це товариства, яким вже за 80 років, і вони багато чого бачили на своєму шляху. Ну, те, що зараз робиться на рівні Мінсоцполітики, це просто, ну, нема з чим порівняти. Скажімо, за останні навіть 20-25 років. Це одне. І друге, що я мав на увазі, коли говорив за центральні органи влади, тому що реально, от, скажімо, навіть коли ми зверталися от і до них управління, вони не проти допомогти, але реально немає коштів навіть для закупівлі м'якого інвентарю, для закупівлі того чи іншого спецодягу і так далі. Тобто їм не дають коштів на закупівлю. І так само це стосується їхнього, то нема коштів, то за що вони закупати будуть? Ні, ну знаєте, це... кажуть, що хто хоче вирішити проблему, той шукає шляхи вирішення, а хто не хоче, ми... говорить про пояснення причини і має на те все відмовки. І таке, да. Тепер, що стосується пільг, я хочу сказати, що з одної сторони всі привикли говорити, що це є пільги. На самом ділі це не пільги, це всього-навсього компенсація. Компенсація за те, що люди незрячі працюють. Порівняйте працю зрячого і незрячого. Я для прикладу, скажімо, ну, любого взяти із нас і посадити біля себе двох-трьох незрячих, чи якщо він, допустимо, має людей, скажімо, тих, хто готують документи, і вони будуть незрячі. Скільки вони будуть готувати документи? Годину чи тиждень? Ну, наприклад, так? Це все ж зразу і ціна, і якість, і так далі. Тому, на самом ділі, це просто не пільги, а компенсація. За те, що використовується праця інвалідів. І це дійсно так. А то, що пан Олексій говорив насчет, на рахунок того, що і суми пільг, да, ми отримуємо у нас згідно того, що раз в рік засідає комісія, і вони надають пільги нашим підприємствам, це дійсно так. І ми отримуємо, скажімо, нульову ставку ПДВ маємо на наші товари, які ми використовуємо, при тому, що ми маємо ну, не менше, ніж 8% переробки, не менше, ніж 25% ну, заробітної плати, фонд заробітної плати, і не менше, ніж 50% має бути кількість інвалідів, працюючих ну, на підприємстві. То ми маємо нульову ставку ПДВ, ми маємо сплату за землю звільнені і значить, маємо податок на прибуток теж нуль. Яку середню заробітну плату? Але якщо, я вертаюся, але якщо говорити знову ж таки про ці пільги, ну, скажімо, у нас на сьогоднішній день, якщо ми говоримо за попередній рік, це приблизно ця частина, якщо ми називаємо пільги, приблизно біля 400 тисяч лише. Зрозуміло. Тобто це такі, скажімо, віртуальні пільги. Пане Олексію, ви погоджуєтесь про віртуальні пільги і про те, що все ж таки дуже насправді мізерна частина тої зарплати допомоги, яка мала би бути від держави таким підприємством? Держава, я погоджуюся з тим, що держава мала би підтримати такі підприємства, не тільки у вигляді пільг. Ну, як вважати тут, чи це є пільга, чи це є компенсація, чи як? Ну, це... Ці кошти, якщо ми говоримо про підприємство товариства сліпих, так, вони мали би їх сплатити в державний бюджет. Так, я погоджуюсь, що це два підприємства, які працюють особливі тільки підприємства. Особливі підприємства, які, скажімо, в них немає подвійної бухгалтерії, вони працюють тільки прозоро, чесно, відкрито. І заробітна плата там в конвертах 100% не платиться. І матеріали вони купують тільки в магазинах і, скажімо, по накладних. Ніхто там, ніякими там схемами від зменшення, скажімо, оподаткування не грається. Звичайно, треба допомагати таким підприємствам. Ну, але держава от визначила от такі можливості. В нас є утворена робоча група з питань діяльності підприємств громадських організацій інвалідів. Це дорадчий орган голови обласної державної адміністрації. А він вже, ми засідаємо так і вона реально працює, чи вона теж декларативно? Вона працює, звичайно, ось керівники можуть сказати, чи ми ну, працює. Ну, по їхніх посмішках дуже важко сказати, чи вона реально, чи не. А вже голова адміністрації своїм розпорядженням встановлює для цих підприємств пільги. Тобто це комісія, рішення комісії носить рекомендаційний характер, а голова обласної державної адміністрації приймає рішення надати чи не надати. Ну, відмов. Поки що не зрозуміло. Ви знаєте, я на днях познайомилася з такою дуже цікавою людиною. Це Костянтин
Костянтин Макарчук, який справив на мене неабияке враження. Я думаю, що пан Ігор дуже добре знає цю людину. Очевидно, і ви знаєте, оскільки ця людина сказала, що вже 6 років, маючи вищу освіту, шукає собі роботу. Я пропоную переглянути телеглядачам наш сюжет, щоб вони побачили, і, можливо, вони дійсно бачать цю людину часто на вулицях Рівного. Дуже погано мені морально тут сидіти, і я не знаю, скільки я ще тут просиджу, але що робити, пенсія маленька і потрібно якось заробляти свій на життя. Маю вищу освіту. За освітою я керівник хору. На жаль, мені приходиться сидіти тут для того, щоб заробити собі на життя. Влада на нас, незрячих, не звертає ніякої уваги для того, щоб нас працевлаштувати. Все кругом вони роблять тільки для себе. Ніякої реакції на наше звернення немає, практично відписки, ціла гора відписків, із-за чого я сижу тут. Звісно, що є підприємства, які спеціалізовані, повинні працевлаштовувати людей з вадами зору, але ж туди звертатися зараз немає змісту через те, що підприємства практично стоять і нас не хочуть туди брати через різні причини. Керівники обґрунтовують своє небажання на основі законодавства. Я маю великий досвід роботи у культурі, але таких людей, як ми, культурні працівники, зараз нікому не потрібні. Пане Ігорю, знаєте ви Костянтина Макарчука? Скажіть, будь ласка, знаю Костянтина. Приходив він до вас неодноразово, як я зрозуміла із його розповіді. Скажіть, будь ласка, насправді яка ситуація і чи можете ви допомогти цьому чоловіку? Да, навіть буквально місяць назад ми з ним спілкувалися. Да, ми періодично з ним бачимося, спілкуємося. Хочу сказати таке, що наше підприємство, взагалі, це в деякій мірі не тільки з тої сторони, що воно, що там працюють інваліди по зору, унікальне, а ще й унікальне тому, що нема ні одного районного підприємства в області, я, у всякому случаї, не знаю, де на підприємстві працює, функціонує в нормальному обсязі клуб, художні самодіяльність, гуртки театральні, різні спортивні гуртки, мається на увазі бібліотека для незрячих у нас на підприємстві, вона де обслуговуються всі бажаючі з області. Не тільки на підприємства, з області. І теж спортзал, який є, чи там же клуб, чи теж гуртожиток, чи от ми його обслуговуємо. Тобто ми ще несемо, крім того, і соціальну нагрузку. Навіть, я маю на увазі, крім пана Віктора теж, я так розумію, є гуртожиток, і вони, очевидно, гуртожиток, також несуть. Гуртожиток, але оцих структур на підприємстві немає, правда? В гуртожитку. Не в гуртожитку, а у нас вони прямо у нас. Я маю на увазі ці соціальні структури. Так. Мається на увазі клуб, там спортзал, медпункт, бібліотека. От. І тому, частина, звичайно, що коштів ще йде на ці моменти. І якщо, наприклад, на сьогоднішній день у нас в клубі там працює порядка 7 чоловік, от, то, звичайно, що, я не кажу, Костянтин теж, мабуть, достойний для того, щоб він випрацював. І він деякий час теж так само приходив до нас і в клуб, і я його запрошував неодноразово, говорю, ти приходь, спілкуйся з усіма людьми, працюй. Звільниться, тобто місце просто зараз, де він би хотів би себе проявити, зайнято. І ми зовсім недавно, я говорю, буквально місяць, мабуть, назад ми з ним спілкувалися, і ми періодично спілкуємося, як буде можливість, його кандидатура буде, розглянута на місце працівника в клубі, можливо, навіть керівника хору. Принаймні, в нього спеціальність керівник хору, так, вища освіта, так, у людини має досвід. Так. І тому подібне. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, наскільки от люди з обмеженими можливостями мають можливості перекваліфікувати професію, якщо от немає за спеціальністю? Чи є в нас насправді? Я знаю, що законодавчі норми такі є, але чи діють вони? Звичайно, вони мають право перекваліфікуватися і досить часто так і відбувається. Якщо по тій спеціальності, по тій професії, що вони мають, на жаль, немає вакантних місць, звичайно, вони проходять перепідготовку, отримують новий диплом і мають можливість працевлаштуватися. Ми можемо в цифрах сказати, от за останній рік скільки таких людей було перекваліфіковано і працевлаштовано? На жаль, я не володію цими цифрами. Пане Ігорю, скільки ви за останній рік прийняли людей чи звільнили? І з яких причин? Якщо не враховувати те, що у нас на підприємстві організована служба супроводу, а служба супроводу – це така,
за нашої ініціативи, але на співфінансуванні це і міська рада нам допомагає, і центр зайнятості. То у нас в цій службі також ми в основному залучаємо інвалідів, але які у нас не в штаті. То на цій службі у нас там приблизно в рік до 10 інвалідів по зору, мається на увазі, хто працевлаштований. А крім тих, за останній рік один лише прийнятий на роботу, і двоє по причині смерті звільнені. А за яких умов ви відмовляєте? От одну умову ми вже побачили, у вас немає керівника хору вакантного місця. Приходять, я так розумію, 1000 є сліпих по області. До вас тільки з міста приходять? У нас в місті приблизно до 500 чоловік інвалідів по зору. Це в місті. В області, приблизно 1500. Як хто приходить, то ті бажаючі, це в основному з міста. Да. Один буквально у нас є такий, який періодично навідується, він з району. Але ж, на жаль, просто у нас немає вакантних місць. У нас на сьогоднішній день ситуація така, що підприємство працює 4 дні в тиждень і немає можливості загрузити роботою людей. Тобто, як я вже на початку говорив, проблема в реалізації продукції, вона відповідно тягне за собою проблему в тому, щоб її виготовляти, відповідно платити зарплату і утримувати тих чи інших людей. Якби ми могли більше продавати, то ми могли б взяти ще приблизно стільки, скільки у нас працює. Пане Вікторе, ви за яких умов відмовляєте людям, які приходять і шукають робоче місце? Ми практично тим людям, які хочуть працювати, ми практично нікому не відмовляємо. Буває, приходять люди, які по ньому видно, що він прийшов тако походити, подивитися, а бажання працювати немає. Є такі, на жаль, люди іноді, що видно по ньому, що він має звички недобрі, скажімо так, зловживає деякими речами. То ми таку людину. А як він тільки приходить і по ньому відразу видно? Видно. Беремо на випробувальний термін, за тиждень видно по людині, чи вона буде працювати, чи не буде. Буває таке, що на протязі цього тижня ми приймаємо всіх, але спочатку беремо на випробувальний термін. Буває таке, що людина за тиждень, зразу видно, що вона, або людина сама бачить, що вона не вливається в колектив, або ми бачимо, що вона не підходить. На жаль, таке буває рідко. Більшість людей, які вже приходять до нас, приживається. Не так багато їх приходить, як хотілося б цих людей, але приходять, і кажу, приходить молодь, буває, і залишаються, і працюють. Пане Олексію, а ви хочете доповнити? Так, прошу. Я хочу доповнити трошки. Тому що ще існує проблема, чого так мало працевлаштовано, тому що не зовсім особі з інвалідністю вигідно працевлаштуватися, не завжди вигідно. Вона втрачає тоді в допомозі. Коли б на законодавчому рівні вирішити це питання, щоб людина не втрачала ні свої, ні пенсії, ні соціальні виплати, тоді, напевно, осіб з інвалідністю, які працевлаштовані, було б набагато більше. А так вони стараються, хто і знаходить якийсь підробіток, але це неофіційно. Має бути неофіційно. Так, тому що вона втрачає. Ще я хочу сказати стосовно перепідготовки. В нас 3 роки назад реорганізувався обласний центр професійної реабілітації інвалідів був такий, у центр комплексної реабілітації інвалідів. Вони проводили навчання інвалідів за різними там спеціальностями, спільно з центром зайнятості вони і проводили навчання, відповідно там працевлаштування через центр зайнятості був. Але оскільки в нашій області державний центр зайнятості, скажімо, дуже яскраво представлений, дуже великий і бази є, відповідно, відпала потреба в такому обласному комунальному закладі. Перепрофілювали в центр комплексної реабілітації. Слава Богу, на сьогоднішній день дуже багато осіб з інвалідністю мають бажання пройти там реабілітацію. Залишилась там професійна адаптація. Тобто люди, які туди потрапляють, вони мають можливості пройти навички роботи з комп'ютерною технікою, мають можливість пройти навички перукаря, швеї, вишивальниці, тобто люди, які там проходять. Хто може стати, власне, клієнтом, скажімо так, клієнтом, для перепрофілювання? Особа, яка відповідно до рекомендацій медико-соціальної експертної комісії, тобто відмітка в індивідуальній програмі реабілітації за направленням управлінь соціального захисту населення місцевих адміністрацій, міськвиконкомів,
мають можливість пройти цю соціальну адаптацію в центрі комплексної реабілітації. Місячний термін. В цьому році вже майже 350 осіб з інвалідністю пройшли реабілітацію. На даний час група знову працює. А скажіть мені ще таке, от чи є, скажімо, серед підприємців люди із вадами органів слуху і зору? Бо я знаю, що вони теж повинні мати пільги свої. Чи мають от, власне, оці категорії пільги? Серед підприємців я не можу сказати, але ось серед керівників тих підприємств, громадських організацій інвалідів, які користуються пільгами, так, є особи з інвалідністю. Некоректно було б називати їх. Ясно. Ну, не будемо тоді називати. А ще скажіть, чи є у державних установах люди, які мають інвалідність по слуху і по зору? Якщо можете, то якщо у вас є цифри такі? Немає таких цифр. І, мабуть, дуже мало таких і людей, які працюють у державних установах. Я знаю, що працюють особи з інвалідністю, але щоб по слуху і по зору, я не зустрічав. Зрозуміло. Сьогодні на підприємстві у пана Віктора прозвучала така фраза, що люди, особливо молодь, яка хоче більше заробляти, вона їде за кордон. Тобто ми маємо таку ситуацію, що чомусь у нашій країні ці люди не потрібні, ну це так грубо кажучи, чомусь для них немає роботи, чомусь для них немає умов, чомусь для них немає дуже багато різних причин. Але там, за кордоном, наші люди із такими вадами все ж таки знаходять собі робочі місця, знаходять собі заробітну плату і їх там приймають. В чому причина, на вашу думку, що насправді потрібно зробити, щоб вони були потрібні тут, в Україні? Ну, звичайно, ці люди потрібні тут. Потрібні вони і своїм родинам, і потрібні вони країнам. Не можна сказати, що держава там відвернулася від цієї категорії осіб. Ну, але в свій час, близько 10 років назад, в складі делегації Міністерства соціальної політики, я був в Угорщині, і в порядку денному там було відвідування центру реабілітації інвалідів. Центр, він комунальної форми власності, має певну інфраструктуру, але держава його не фінансує. Ну, принаймні той центр, який ми відвідували. Особи з інвалідністю там самі заробляють кошти. Да, там є, держава їм забезпечила, наповнила виробничі їхні майстерні необхідним обладнанням. У них є замовлення? Так. І вони отримують замовлення, вони там працюють, ми з ними спілкувалися, люди отримують і заробітну плату, частину там живуть в гуртожитках. Але якихось пільг вони окремих не мають. Але вони налагодили свій, десь знайшли свою нішу на ринку праці, і вони працюють і досить успішно. Значить, нам щось в Україні тут не вистачає. Пане Ігорю, коротко, чого ви чекаєте? Якої допомоги від обласних чиновників, від держави? Ну, насамперед, хотілося б, щоб на законодавчому рівні прийняли такі законодавчі акти, які би давали можливість таким підприємствам, дійсно, там, де є ці інваліди, де є люди з інвалідністю, розвитку. Не просто такого виживання, а розвитку. Це можна говорити дуже багато, про які там закони, але основне, допустимо, якщо ми говоримо про виробництво, це те, що було реалізація продукції нашої. Якщо ми говоримо про соціальну направленість, то якась допомога в цьому. От я можу доповнити просто те, що говорив пан Олексій. Тільки да, коротко. Коротко, дуже коротко. От каже, що держава не допомагає там в тому чи іншому в країні. Наприклад, в деяких країнах Прибалтики є таке, що таким підприємствам, де є працюють, повністю держава вертає заробітну плату. Повністю. Тобто, скільки потратили на заробітну плату, вона потім вертає. Якщо, допустимо, говорить, от наш чоловік один поїхав багато років назад в Німеччину, його не цікавить, скільки, тому самому, йому дали 50 тисяч євро для того, щоб він влаштував робоче місце для інваліда сліпого там, в Німеччині. І йому, незалежно від того, скільки він там штук мила положить в коробочку, йому платять денну зарплату. Держава платить. Тобто підприємство платить, держава компенсує. Напевно, нам ще до цього дуже довго йти. Так, але хотілося б просто, щоб хоч щось-небудь ми, як би сказати, відчували. Щоб не були викинутими на обочину. Так, так. Пане Вікторе, ваше завершення. Тому що ми хочемо працювати і хочемо, щоб інваліди ці, наші люди, вони жили хорошим повноцінним життям. Прошу.
Чого ви чекаєте? Я знаю, що ви зверталися до депутатів обласної ради з проханням. Чи почули вас? Тільки коротко. Не чують. Що б я хотів? Я про наше підприємство, я не глобально. Наповнення підприємства замовленнями, які в державі, наприклад, вони проходять, ці, потреба є в нашій продукції, але чомусь ця продукція на наших підприємствах не закуповується, закуповується десь іншим чином, іншим шляхом. Я можу вам після ефіру дати статтю, четверта влада, сайт такий є, від 13 квітня 2016 року. Там все розписано про закупівлі і особливо меблів. Зрозуміло. Я почитаю, єдине, що теж хочу додати, там обласною владою теж не стоїть осторонь осіб з інвалідністю. І в цьому році по 100 тисяч членам організації Українського товариства сліпих та Українського товариства глухих було виділено кошти на матеріальну допомогу членам. 100 тисяч на одну, 100 тисяч на іншу. Наше завдання сьогодні залишатися осторонь життя цих людей, щоб вони себе почували у суспільстві потрібними і захищеними. Питання насправді дуже багато. Я думаю, ми ще будемо з вами зустрічатися всім в цій студії. Спасибі, що прийшли, розповіли про всі ці проблеми, що ми їх принаймні підняли на загал. Ми часто зустрічаємо цих людей на вулицях і рідко замислюємося над тим, чи їм комфортно жити серед інших, а ще менше над тим, що кожен з нас може простягнути руку допомоги, провівши через вулицю, замовивши на підприємстві продукцію або ж посприявши у працевлаштуванні, адже нікого не цікавлять наші пояснення і безпорадність. Вагомість державі оцінюється за тим, наскільки комфортно у ній живуть інваліди та люди похилого віку. Отож, шануймо себе і тих, хто поруч, не будьмо байдужими. Це була програма «Один на один». Зустрінемося.